3 лютого чимало лиха негода наробила і в СМТ Кольчино. Жителі заявляють про те, що в них підтоплені двори господарства. Ще з самого ранку п'ятниці жителів Кольчина застала негода. Внаслідок підвищення температури та дощів на річці біля дамб утворюються льодові затори. Вода виходить з русел, підтоплено декілька дворогосподарств. Весь потік води із Лизницького потоку і з льодом пішов сюди і зупинився тут, на цьому заторі. Пан Петро каже, вода у підвалі наполовину людського зросту. Зайти у підвал міг нормально, а вибрати звідти не зовсім. Я вже двері із підвала на вулицю відкрити не міг. Такий був сильний напор, що я через вікно вже з підвала вибирався. І зараз вода стоїть. Наразі метеорологи покращення погоди не прогнозують. Тож можливо, що стихія продовжуватиме вирувати в області і надалі.